Ми, родини безвісти зниклих, живем, як в мурашнику посеред великого лісу, самі по собі, між собою, наодинці з нашим болем. Ліс великий, густий, але нас обходять, бо кожен в своїх справах. Але ж ми не комахи, ми люди, і живемо ми в цивілізованому світі, звільнені з полону герої. Для нас дуже важливо розуміти те, про що ви розповідаєте, і переживати разом з вами моторошні спогади, бо ті, хто залишився там, це частина нас із вами. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать Збройним силам України. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.